До нашого ефіру долучається Олексій Кошель, голова Комітету виборців України. Поговоримо про те, як Україна протидіє так званим псевдореферендумам та скільки коштуватиме Кремлю фейкове волевиявлення. Пане Олексію, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Доброго ранку! Пане Олексію, от, власне, з 23 по 27 вересня Росія планує провести так звані псевдореферендуми на території на окупованих територіях. Я, наскільки я розумію, от, власне, ці референдуми не матимуть жодної юридичної сили. Наскільки важливо взагалі їх проводити і для чого? Дуже важливо, що до початку так званого референдуму європейські лідери, американський президент, тобто демократичний світ, вже дав свою оцінку. І з юридичного погляду, з юридичного боку, ці референдуми будуть нікчемними, тобто їх результати не будуть визнаватись. Але зараз Кремль робить виставу, яка спрямована виключно на внутрішнього глядача. Оце вистава для російського телевізора. З одного боку, Путіну це надзвичайно важливо і надзвичайно потрібно, тому що йому потрібно демонструвати своїм виборцям хоча б якісь перемоги. На фронті Росія відступає, несе достатньо серйозні втрати. Міжнародна арена надзвичайно серйозні, навіть не поразки, а такі репутаційні ляпаси для Путіна. І тому йому потрібно знайти замінник. І референдум – це дуже гарний замінник. Але зверніть увагу, так званий референдум буде проводитись впродовж 5 днів. Для чого це робиться? Це буде не просто голосування для картинки для російського телебачення. Це буде насамперед спроба вирішити кілька внутрішніх завдань, тобто зробити своєрідний перепис громадян. Не забуваємо, що 4 дні окупанти будуть ходити по будинках. От як сказав колаборант Балицький, так званий керівник Запорізької області, він сказав, що будуть ходити бригади із членів комісій і представників правоохоронних органів. Тобто, очевидно, що поліція буде ходити озброєна, голосування буде так зване відбуватися в такій примусовій формі під дулами автоматів. І знову ж таки, якщо так зване голосування відбувається на дому, це означає, що у 90% випадків це відбувається в відкритий спосіб. Люди не приховують. Ну от, повірте, як практик, я досить багато років займався цими питаннями, як правило, це відкритий формат. Тому 4 дні буде здійснюватись умовний перепис проукраїнськи налаштованих громадян. Наступне, це буде формуватись база даних для можливої мобілізації, тому чоловікам призовного віку, які перебувають на окупованій території, потрібно бути дуже уважними. Тобто ваше умовне голосування, це означатиме, що найближчими днями вас можуть, чи тижнями, чи місяцями, можуть покликати до російської армії. Я думаю, це буде опис специфічних професій, скажімо, медиків, які також можуть бути мобілізовані. Тобто Росія буде проводити такий певний опис громадян щодо патріотичної позиції, щодо можливої відкритості по співпраці з окупантами. І це буде для них надзвичайно важливе завдання. Ну, от ви кажете, що будуть ходити з автоматами, і, тобто, волевиявлення буде проходити під дулами цих автоматів. А про яке, ну, про яке свободне волевиявлення тоді можна говорити? Ну, про жодну свободу не може йтись мова, але правоохоронні органи, представники російських правоохоронних органів і наші колаборанти на окупованих територіях, вони без зброї не ходять. І тому цілком природно, що коли до тебе в хату чи в квартиру відкриваються двері, заходить група товаришів з автоматами, то я думаю, що мало хто захоче сказати про те, що я не буду голосувати, я протестую тощо. Але зараз ми про це говоримо для того, щоб громадяни України, які нас чують, які перебувають на окупованих територіях, вони повинні зробити для себе вибір. Тобто це питання насамперед їхньої особистої безпеки. Я думаю, що чоловікам потрібно якомога швидше виїжджати, і в переважній більшості випадків потрібно тримати двері закритими, робити вигляд, що вас просто немає вдома. Тому що це не просто будуть ігри в референдуми, це буде формування баз даних, яка буде використовуватись вже найближчим часом. В тому числі для зачистки проукраїнських налаштованих громадян.
І от, власне, щодо баз даних, тому що ЦВК ще 24 лютого закрила доступ до реєстрів виборців з персональними даними. Як ви вважаєте, як це ускладнює підготовку до проведення фейкового голосування? Я вам скажу більше того, немає не просто реєстру виборців, не те, що немає доступу до баз даних, немає навіть членів виборчих комісій. Так званих членів виборчих комісій. Тому що чи референдум, чи вибори місцеві, парламентські, президентські, байдуже, вони потребують роботи величезної кількості людей. От я завжди навожу приклад, що до початку широкомасштабного вторгнення, для того, щоб відбувся виборчий процес у Херсонській області, працювало в середньому близько 100 тисяч виборчих комісій. Уявляєте, яка величезна кількість членів виборчих комісій різного рівня. Тобто для того, щоб зробити принаймні видимість референдуму, отаку красиву картинку, потрібно організувати роботу кількох сотень тисяч людей. А їм не вдається організувати навіть роботу кількох сотень, не кажучи вже про більше. І зверніть увагу, що на окупованих територіях ніхто не поспішає працювати на виборах, ні агітаторами, перепрошую, на так званому референдумі, ні агітаторами, ні членами комісії. Тому що наші партизани дуже гарно попрацювали. Це підриви, це ножові поранення тощо. У нас вже є десятки прикладів, коли люди відправлялися або в морг, або в лікарню, які були задіяні в референдумі. Тобто це буде просто такий обхід будинків, у супроводі кадрових працівників ФСБ, місцевих колаборантів, працівників поліції тощо. І Росії байдуже, яка буде оцінка з боку світу. Вони розуміють, що будуть члени комісії, не будуть, будуть списки виборців чи не будуть. Вони розуміють, що світ засудить. Але зараз їм потрібно демонструвати перемоги в лапках для російського глядача, який зараз починає протестувати, який розуміє, що його можуть мобілізувати до війська. І це певний замінник для того, щоб заспокоїти громадську думку. Ну, тим не менш, підготовка все одно триває. І хто ці люди, які от готують цей псевдореферендум, це колаборанти чи все-таки це привезли когось з Росії? Давайте не забувати, що частина колаборантів є. Я не хочу говорити, наскільки вона велика чи ні. Моє переконання, що це просто мінімальна частина. Ну і принаймні підстав для такого оптимізму мені додає те, що ми не бачимо фактів переходу на бік ворога міської влади. Тобто жодна міська рада від сільської ради не перейшла на бік окупантів. Є поодинокі приклади депутатів, а приклади, скажімо, що перейшла та чи інша рада, немає. І тому для окупантів величезні проблеми. Вони зараз шукають замінники. Партії українські не переходять, ради не переходять. Вони створюють певні общественні палати, але це виглядає смішно, це буквально 10 людей. Я думаю, що референдуми – це буде частинка колаборантів, дуже невелика. Тобто є все-таки проросійські налаштовані громадяни, якщо брати за результатами виборів, дивитися, за кого вони голосували, як один з критеріїв. І я думаю, що там уже завезено достатньо слухняних організаторів. Із Криму, із російської глибинки, можливо. Ну і давайте не забувати, що вже кілька місяців є інформація про те, що там працюють російські політтехнологи, там масово завозяться російські вчителі, лікарі, які також можуть бути задіяні. Тобто для картинки багато не потрібно. Кілька сотень людей вони обов'язково знайдуть. Пане Олексію, я вам дуже вдячний за цю цікаву інформацію, за нашу розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую. Це був Олексій Кошель, голова Комітету виборців України.